13 лютого відбулися загальні збори мешканців вулиці Перемоги з питання незаконного руху вантажного транспорту. Згідно з резолюцією зборів громади, які відбулися в суботу, 9 лютого. Тоді прилучани наголошували на обов'язковій присутності міського голови Юрія Беркута та начальника Прилуцького ДАІ. Збори почалися, як і було заявлено, о 16-й годині, одразу набувши досить жорсткого характеру. Обравши секретарем зборів мешканку вулиці Перемоги Інну Кривошей, перейшли до порядку денного. Депутат Прилуцької міської ради Владислав Кіча запропонував 4 питання. Я ставив питання, звіт міського голови перше. Оцінка його діяльності стосовно, і я потім після виступу міського голови візьму слово. Третє, звіт представників управління ДАІ. І четверте, розгляд питання про пропозицію на підставі нашого регламенту і закону про місцеве самоврядування скликати позачергову сесію. Це теж обов'язок і повноваження, і право міського голови. На що Юрій Беркут зауважив, деякі питання в резолюції не були заявлені, а відтак не можуть бути включені до порядку денного. Зараз ми можемо ще розглядати про те, що комусь не подобається керівництво держави. Ви чого прийшли, шановні? Ви прийшли по транспорту? Давайте будемо по транспорту. Я пропоную внести в порядок денний не тільки вулиця Перемоги, а вивезти великоваговий транспорт за межі міста Прилуки. Не тільки вулиця Перемоги, страждає все місто. Оце за це я пропоную проголосувати. Відповідно до резолюції зборів є розпорядження міського голови, яке носить нормативний акт. І ми на сьогодні зібралися. Так, і нічого зараз пересмикувати одне з іншого. Так і не затвердивши порядок денний, учасники зібрання перейшли до дискусії. Мешканці Перемоги говорили про наболіле. Багатотонники спричиняють руйнацію будинків, а рівень загазованості повітря перевищує допустимі показники. Хто нам буде ремонтувати цю хату? І як вона? Перемоги. Перемоги і вугільна авіація. Я простояла 20 минут, 14 машин повіз хату, у мене проїхало, у мене новий дом розвалюється. А ви мені звійте, перезвійте. Раніше куди машини їздили? По місфалку. Не треба воду переливати з пустого в порожнє. І не треба собирати тут сесії засідань про засідавшихся. Чого мені це? Я стоїть отам, як їм треба собрати протоколи. Вони собирають на протоколи. Як машина їде, вони не бачать, що хата ходором ходить, розвалюється. Поки Владислав Кіча намагався пояснити своє бачення виконання резолюції, в залі стався інцидент. Завідувач сектора внутрішньої політики Прилуцької міської ради Віктор Удовенко намагався отримати паспортні дані від літнього чоловіка, що прийшов на громадські збори. Той апелював: «Я громадянин України». Молодик почав знімати чоловіка на мобільник, запевняючи, що таким шляхом він обов'язково встановить особу присутнього. Почалася бійка. Чого він до старіка пристав? Ви ж людина прийшла без паспорта, так не пускають. Наші ж люди багато. Радник міського голови Володимир Папазов теж голосував би за пропозицію винести на порядок денний питання проїзду важковаговиків вулицями Прилук. А от стосовно скликання позачергової сесії та висловлення недовіри міському голові, зауважив, для цього потрібні певні процедури. Є закон. В законі написано, одна третина депутатів підписи дають міському голові, і міський голова розглядає і скликає сесію. Зараз ми тут з вами це вирішити не можемо. Зачем це включати в порядок денний і бить голову на цьому? Друге, недовіру міському голові тільки сесія може депутатська висловити. Зачем наразі це сюди вносить? Без відповіді залишилося питання, на основі чого вулицю Перемоги визнали магістральною з дозволом проїзду нею багатотонників. Відповідний документ датований ще 2010 роком. Далі оборону тримали даїшники. Люди обурилися. Ми хотіли бачити на зборах начальника, а не його підлеглих. Спочатку хотіли навіть відмовитися слухати звіт працівників автоінспекції. Потім таки передумали. Справа в тому, що воно не доведе до кінця. Відповідно, це ДСТУ нам говорить про те, що нам потрібно забороняючі знаки продублювати.
відповідним чином повністю на наступних перехрестях, які на даних маршрут, відповідно, по вулицях і дорогах. Ні, це не насмішка, це вимога ДСТУ. Це так, значить, законодавство пише. Знаків недостатньо. Треба розмістити інформаційні щити, які б пояснювали водіям, як можна вчинити об'їзд. Сесія виділила на їх виготовлення 36 тисяч гривень. Чому їх нема? Що ви одно нам розказуєте, що не знають, куди їхати? Чому не знають? Де щити? Чому вони не стоять? Оце. Що ви розказуєте, що треба оце зробити? Та це ще осінь Юрій Володимирович сказав зробити на зіму. Без щитів діла не буде. Коли інспектор буде просто наказувати водія, який порушив ці знаки, системно при тому, і який відповідає ці встановлення цих дорожніх знаків, відповідно, ДСТУ відповідає. Якщо воно не відповідає, є якась невідповідність на законодавчій ниві, то це є підґрунтям для того, щоб цей протокол скасували, і щоб потім порушник цей залишається без кари. Слово брали багато людей. Мирне вирішення проблеми ніяк не виходило. Питання без відповідей, взаємні звинувачення та образи, нервова напруга. Годі було і сподіватися, що відтепер прилучани позбавляться проїзду важковаговиків. Що ми не говорили зараз, уже пішли самі збори зовсім шляхом маніпулювання міського голови, зовсім інший спосіб. Порядку денного ми затвердили, і будь-яке рішення наше взагалі сьогодні буде нелегітимне. Це так наперед говорю. Ми знову черговий раз з вами просто випустили пару. Ми залишаємо собою право оголошувати акти і проводити акти громадської непокори. Напевно, скористаємося досвідом наших друзів із вулиці Шевченка. Тож люди збираються перекривати дорогу. Я ж дуже добре знаю, що буде. Юрій Володимирович, і ви дуже добре знаєте. Якщо завтра, післязавтра умовно, люди перекриють вулицю Перемоги, а потім іншу вулицю, то зразу буде там і начальник ДАІ, мабуть, і обласного прилетить, на рівні заступника, і ви це знаєте. І від губернатора хтось прилетить, ви також знаєте, може і сам губернатор прилетить. І зразу всі знайдуться, зразу зберуться в кабінеті, будуть дивитися акти, говорити. А оце було так, оце було не так, на 3-4 дні потім рух не... ніхто не буде їздити туди. Ви ж самі знаєте, це все прекрасно. Слова міського голови Юрія Беркута люди так і не дочекалися, залишивши актову залу. Які вже вийшли з зали. А будівництвом в прилуках об'їзної дороги таки займуться за підтримки Миколи Рудьковського. Це декілька сот мільйонів гривень. На сьогодні це питання вже ми порушили перед народним депутатом. Можете взяти стенограму, подивитися. Якщо хто вірить мені, то я нагадаю, що він пообіцяв впродовж року ініціювати з тим, щоб у наступні роки включити до державного бюджету. Тому що 5 років назад об'їзна дорога коштувала 300 мільйонів гривень. Скільки сьогодні, я не можу сказати. Інформаційний знак – це, так як і по правилах, як допоміжний знак. Але я казав на сесії, зараз скажу, мені байдуже, як будуть їздити машини, які важчі 12 тонн. Той, хто посилає машину їхати по якомусь маршруту, повинен знати, як населений пункт треба об'їжджати. Питання в системі. Система не працює, тому що за кожною машиною багатовантажною стоїть якийсь київський, чернігівський чи прилуцький олігарх, олігарчик і все інше. І вирішується в інший спосіб. Страждає хто? Страждають люди по Перемоги, по Котляревського, по 1 травня, по Київській, по Гвардійській. Винен хто? Винен міський голова. І за кого? Знаки є? Є. Шановні, я завершую тим, чим почав. Треба вирішувати, виконувати свої функції і не перекладати з одної голови на іншу.